Вони не можуть похизуватися здоров'ям, адже віддали його заради спасіння мільйонів людей, яких не обійшла стороною атомна катастрофа на Чорнобильській АЕС. Майже 30 років тому Дніпропетровщина відправила на захист батьківщини своїх кращих спеціалістів – енергетиків, будівельників та лікарів. Залишивши свої сім'ї, вони самовіддано будували бетонний саркофаг над зруйнованим реактором. Те, хто там був, прекрасно розуміють, що ліквідувати ці наслідки неможливо в ближайші, мабуть, років 150, а то й більше. Але мінімізувати ми старалися, кожен чим мог. День 14 грудня було обрано не випадково. Тоді прийняли в експлуатацію комплекс захисних споруд укриття. Та до цього будівельники познайомилися з невидимим ворогом – радіацією. Саме опромінення стало головною хворобою ліквідаторів. Це подія трагічна, звісно, повлияла, в общем-то, на весь світ. Повлияла різними путями. І в плані екологічного бідства, і в плані психологічного воздействия, в плані розуміння того, что может сделать человек, не отслеживая последствия своих действий. Сьогодні на Дніпропетровщині проживає близько 8 000 чорнобильців. Щороку їх стає все менше. Про їхній героїчний подвиг має знати й нове покоління. Для дітей це, во-первых, воспитують в дітях патріотизм. Діти не знають об этом, ніхто їм об этом не розказує, як воно було на самом деле. Ведь ніхто ж не знає, як воно тут все произошло. Вот для этого мы собираем, немножко детям рассказываем, показываем. Мы принесли фильмы сюда. Ліквідатори Чорнобильської АЕС зізнаються, дуже важливо, аби молодь дізналася про страшну трагедію не з хибних книжок та кінофільмів, а з перших вуст тих, хто ціною власного здоров'я здобув важку перемогу над вогнем та радіацією. Ну, лично для мене це якби день пам'яті людям, які, несмотря ні на що, йшли і смотрели в глаза врагу. Вот это трагедия чернобыльская. И для меня это очень много значит, потому что я преклоняюсь перед этими людьми, честно. Ну, это большое надо иметь мужество. Під час урочистостей школярі співали пісні, читали вірші та навіть підготували свої власні презентації. Найактивніші члени Чорнобильської організації Жовтневого району отримали грамоти та нагороди. Інна Мороз, Сергій Язовських, новини ТРК «Регіон».